Російські диверсанти знову проявили активність у північній операційній зоні. Минулої доби прикордонний наряд виявив декількох осіб ворожої ДРГ на Сумщині. Українські бійці уразили їх вогнем. У результаті бою окупанти відійшли. Аби протистояти будь-яким ворожим діям, у північній операційній зоні наші захисники постійно вдосконалюють оборонні рубежі. Як відбувається цей процес та яка оперативна обстановка на прикордонні, розкаже Анатолій Журавльов. Несприятливі погодні умови цих будівельників не лякають. Ми така бригада, що збирали і мости французькі, от ці, що передавали французи. Ну, все таке. Криші по городу робили, що після прильотів. Ну, весь ремонтні роботи такі, все время робимо. Настройки ж робимо по 20 років вже так. Яка різниця, що? Аби робота була. Раніше будівельники працювали виключно на цивільних об'єктах. Та після повномасштабного вторгнення Росії спектр робіт значно розширився. Нині стоїть завдання – облаштувати оборонні рубежі у північній операційній зоні, неподалік державного кордону. Ось працівники встановлюють протитанкові піраміди. Робота важка, але, ну, я не знаю, ми звичні якось. Ну, і за державу готові працювати. Ми розуміємо, що це наша область, і ми якось робимо свій вклад для захисту області нашої. А тут риють траншеї та облаштовують опорні оборонні пункти. Робота для мене не нова, я покривельник рулонного покриття. Ділається гідроізоляція бетонного покриття. Гідроізоляція робиться для того, щоб не було сирості, щоб бетон не напитував сирість, щоб не стріли стіни і перекриття. Ще одне завдання – викопати протитанкові рови. Роботи почалися всередині осені. Залучається велика кількість людей на об'єкти. В різних точках вздовж кордону ми будуємо дані фортифікаційні споруди. Працюємо на всіх об'єктах одночасно. Завдання однакові всюди – встигнути до кінця року. Будівництво ведеться під пильним наглядом військовослужбовців. Якісь труднощі є? Погода, і все. Ну, погода. Але всі знали, що вона така буде, тому все нормально. Все нормально, так? Да? Да. А встигнете установлені терміни? Встигаємо. Військова адміністрація виконує завдання відповідно до схем та завдань, які поставлені нам військовими. На всіх об'єктах до підрядних прикомандировані інженери, військові, які слідкують за будівництвом, надають консультації, надають свої побажання щодо там розміщення однієї тієї чи іншої споруди. Там, де є можливість залучати цивільні підрядні організації, такі організації і працюють на тих напрямках, де безпечно. Там, де є більше військової небезпеки, там працюють військові підрозділи. Щодо військової складової, в подальшому цей оборонний рубіж буде прикритий відповідними мінними полями. Це все робиться для того, щоб оборона на цьому напрямку була підготовлена. За даними командування об'єднаних сил ЗСУ, уздовж державного кордону вже вирито близько 5 тисяч метрів траншей та 3,5 тисячі протитанкових ровів. А це просто для хвилка, так? Да? Обладнано кілька десятків укриттів, вогневих позицій для особового складу та для техніки. Мотивує, щоб Україна ціла осталась, мотивує. Щоб не пройшли сюди, бо вже ж раз дійшли до Чернігова. А й на будуще, щоб було, щоб, ну, тому що поки Росія вся цілком, в будь-який момент, вона тільки набирає мощності, може пойти сюди. У командуванні об'єднаних сил зазначають, нині у північній операційній зоні наступальних спроможностей у ворога нема. Та це не причина втрачати пильність. І надалі буде продовжена робота щодо розвитку систем оборонних рубежів та позицій. Також буде підвищена щільність міновибухових загороджень. Все буде робитися для того, щоб оборона була міцна. І коли прийдеться виконувати завдання оборонної операції,
операції, ми були повністю готові. Але станом на зараз ситуація стабільна та контрольована. Проти піхоти, проти танків, і ще будуть протитанкові міні-поля, і за мінними полями проти, або змішане, або буде протипіхотні міні-поля в керовному варіанті. Анатолій Журавльов, Василь Дендін. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».